Так, Варя, оце ще одна ж. Chip Liberty, яку ти казав, як про яку ми розмовляли. Зараз у нас в тому майстерні. Антон от заводи. Послухаємо, як працює мотор. Антон, от винта. Як я? Виключай. А ну вилазь. Як я тобі казав, є шатунний стук. Щось стрикоче. Щось стукає. Щось стрикоче у моторі. Значить, усе в машині працює. Не працює ліва. Оце ліві кнопки немає. Так і не відкривається. Але можна відкривати задню двері через користуючись тією кнопкою на правій стороні. Все працює. Передній привод працює. Задній привод працює. Тут у нас все в порядку, все працює. Так, колеса понакачували, резина добра. Усі чотири колеса. Я їх підкачав, все нормально. Задня двері відкривається і закривається. Так. Значить, по тому, по вкладишах, там є розміри 0,25, 0,5, 0,75. Є стандартні, але треба брати якісь ремонтні. Я не можу знати, який розмір треба. Так що, якщо ти відкриєте, побачите, який шатун там, який треба вкладиш, мені передзвоніть, я тоді надішлю, якщо ви не достанете там ремонтник. Добре? Оце така машина. Знову їде до Збройних сил України. Усіх вітаємо. Слава Україні! Пока!